І зараз робити все можливе, щоб Зеленський програв, це буде головною задачею Кремля. Але я не думаю, що він навіть здогадується, що він взагалі не те, що в нього пожежа автомобіль, а те, що він взагалі в ньому знаходиться і що автомобіль їде. Ні, мене не послухають в цьому плані, як Касандра, це правда. Це міфологія. Тепер who is Mr. Зеленський? Who is Mr. Путін? Українські реалії змінилися настільки невпізнавано порівняно з тим, що було, наприклад, заведено говорити в західних ЗМІ. Оця наратива про Порошенка як переможця президента Майдану. Після перемоги Зеленського наратива в західних ЗМІ полягала в тому, що в Україні переміг комік. І що він за один, ніхто не знає. Who is Mr. Putin? Хто? Це міфологія. Тепер who is Mr. Зеленський? Що ви розповідаєте західним колегам, коли вони питають who is Mr. Зеленський? Ну, я не кажу їм, що я не знаю. Я не знаю, що маю обманювати західних колег. Якщо сам пан Зеленський не знає, хто він, то чому я маю знати, хто такий Володимир Зеленський? Хто такий Володимир Зеленський, ми дізнаємося після інаугурації і після парламентських виборів. І теж цікавий момент, що якщо парламентські вибори будуть закінчені перемогою президентської партії, яка буде головною частиною коаліції, то це буде один Зеленський. А якщо президентська партія не буде відігравати серйозної ролі у формуванні державності, це буде інший Зеленський. Точно так, як було б два різних Порошенка. Уявіть собі, що блок Петра Порошенка не бере участі у коаліції, яка сьогодні існує у Верховній Раді. Ще коаліція там Народного фронту, Батьківщини, Самопоміч, ще якогось сил. Або блок Петра Порошенка в опозиції. Петро Порошенко був би нам відомий виключно як дипломат, як людина, яка отримує вірчі грамоти у послів закордонних справ, яка займається армією. Але все те, що ми маємо говорити про Порошенка як про серйозного гравця на всіх дошках, цього просто б не існувало. Ми про це ніколи б не дізналися. І те ж саме Зеленський. Він або отримує можливість грати на всіх дошках після парламентських виборів, або буде виступати з відеороликами, приймати вірчі грамоти і там красиво виглядати на якихось церемоніях. Тому що насправді у президента України, який не контролює парламент, можливості дуже мало. І більше, але ми не знаємо ще однієї речі, а наскільки він здатний буде контролювати парламент, навіть якщо він отримує цей пакет. Він застосовує технологію, яка чудово спрацювала на президентських виборах. Він застосовує технологію звертання до своїх візаві за посередництва Інстаграму чи соціальних ЗМІ. От він знову закликає депутатів у дуже неординарний спосіб зробити так, аби інаугурація була. Правда, але це все не має ніякого значення. Тому що, розумієте, людина може намагатися уникнути реального життя якнаймога довше. Як підліток, який сидить за комп'ютером і не хоче виходити на вулицю. Тому що там можуть бути хулігани, там можуть бути якісь неприємні шкільні завдання, вчителі, батьки. Він сидить в цій кімнаті і записує свої відеоролики. Може навіть виглядати абсолютно геніально. Але реальне життя все одно почнеться, тому що підліток, скажімо, подав якусь заявку до університету. Йому доведеться йти і вчитися реально, складати реальні іспити, отримувати реальні оцінки. Те ж саме з Володимиром Зеленським. Але він буде здавати. Йому доведеться, звичайно, постати перед реальним світом і відповідати на реальні запити, і відповідати на реальні запитання реальних журналістів. Ми вже бачимо реальні. Знаєте, знову, питання журналістів – це таке. А от є реальні виклики. От більшість українського суспільства чекає покращення свого життя від президента. Ну, це показує вся соціологія. Чи буде це покращення? Ну, не буде, тому що немає для цього реальних можливостей. Більшість українців хотіли б закінчення війни. Війна не закінчиться, тому що донбаська ситуація не врегульовується доти, доки в Кремлі не хочуть її врегулювати. Це другий момент дуже важливий. Більшість українців хоче боротьби з корупцією. Для того, щоб реально побороти корупцію у православній країні, потрібні десятиріччя безпрецедентних зусиль із суспільною солідарністю, а не з реакцією суспільства на те, що хай борються з корупцією чиновників, але не заважають мені жити я так, як я кажу, справжня боротьба з корупцією – це створення суспільства сумлінних платників податків. Ви побачили, що навіть на пропозицію одного з радників Зеленського, мого хорошого товариша Даніла Гетьманцева, про те, що треба, щоб українці всі платили податки, я це підтримав.
відразу ж, через кілька годин, тому що я не збираюся не підтримувати кроки, які мені здаються слушними. Але була негативна реакція величезної частини суспільства. До того часу, як звичайні українці не захочуть подолати корупцію в своєму середовищі, високопосадова корупція буде тільки квітнути. Тому що ідея про рибу, яка гніє з голови, вона існує тільки за самовиправдання свого небажання жити цивілізовано. І тому хай там з ними борються, а ми тут поживемо. Ні. Потрібно реально змінювати саму суспільну атмосферу. І це довгий час. Навіть якщо президент захоче це зробити, новообраний, ну це не час однієї каденції. Звичайно. І ми зараз маємо два найсерйозніших виклики. Перший виклик – це Володимир Путін, який явно негативно ставиться до Володимира Зеленського, до нової України, який хоче зараз довести, як 2014 року він хотів довести, що Україна Майдану не спроможна, так йому потрібно зараз довести, що Україна, яка обирає президентом не фахівця, людину з вулиці, теж не спроможна, тому що така модель є більшою загрозою для його влади, ніж Майдан. Росіяни навряд чи можуть влаштувати Майдан, але точно можуть проголосувати за коміка. Свого коміка, чи просто людину далеко від політики. І зараз робити все можливе, щоб Зеленський програв, це буде головною задачею Кремля. А поруч з цим раптом з'явився інший гравець. Трамп, радник якого говорить, що Володимир Зеленський оточений ворогами Америки. Слухайте, я не знаю, що б я робив, якщо б я опинився між цими двома вогнищами. Між двох вогнів, так. Ну, я не думаю, що Володимир Зеленський знає, що він буде робити. Йому доведеться вчитися буквально. Він у палаючому автомобілі. Цей автомобіль вже горить, вже фактично заблоковані всі двері. Йому потрібно в цій пожежі щось зробити, щоб не згоріти буквально за кілька історичних хвилин. Але я не думаю, що він навіть здогадується, що він взагалі не те, що у нього пожежа автомобіль, а те, що він взагалі в ньому знаходиться і що автомобіль їде. Ну, з іншого боку, кажуть, що коли ти опиняєшся між двох вогнів, коли чубляться дві великі потуги, то ти можеш виграти. Проблема в тому, що дві великі потуги не будуть чубитися. Тому, вони можуть домовитися за нас рахунок, так? Володимиру Путіну. Якщо слідувати цій логіці, Віталію, то ви вважаєте, що президентство Зеленського апріорі приречено на поразку, тому що президентство Володимира Зеленського апріорі приречено на величезні проблеми, але це будуть проблеми не тільки президента, це будуть проблеми українського народу і української держави. З цього президентства Україна може вийти більш сильною, але вона може втратити. Вона може втратити нові території. Це реальність. Вона може втратити ці соціальні досягнення, які вже так чи інакше почали промальовуватися. Це теж реально. Вона може втратити атмосферу умовного суспільного консенсусу, який існував. Тобто тоді, коли, скажімо так, проросійські сили не повставали прилюдно проти держави і проти зусиль створити нормальну українську ідентичність на всій території країни від Ужгорода до Харкова. Ми вже бачимо, що ці сили піднімають голову, тому що не тому, що навіть вважають Володимира Зеленського президентом реванш. Він же не президент реваншу, ми це розуміємо. А тому, що вони вважають, що в Україні більше немає влади, яка могла б їм щось протиставити, тому що вони розуміють, що новому президенту доведеться думати про свій електорат, у нього найбільший електорат на сході і на півдні країни, і тому він не буде з ними боротися. І очевидно, що це модель нового можливого розколу. Але з іншого боку, саме президентство, перемога Зеленського на президентських виборах стала таким позірно об'єднавчим фактором, тому що і Захід, і Схід проголосували за нього. Немає цього умовного поділу на берег Дніпра. Але цього поділу не було вже 2014 року. Ні, 10-го року він був між Януковичем і Тимошенком. Так. А 14-го року його не було. Перший політик, який об'єднав Україну, це не Володимир Зеленський, це Петро Порошенко. Так що це якраз ми можемо говорити, що ця тенденція вже є. Виникає тільки питання, чим ці люди об'єднують громадян. Порошенко об'єднав громадян, які вірили, що можна швидко закінчити війну. І вони всі цього хотіли. І на Заході, і в центрі, Війна і на Росія, Сході. До певної міри так, тоді. Так, ректорат. Це по суті Путін об'єднав. І на півдні. Це було реальне об'єднання. А Зеленський об'єднав людей, які хочуть покращення свого життя, щоб тарифи були меншими, а зарплати більше, умовно кажучи. Але цей електорат повністю розколотий по питаннях стратегічного майбутнього України. Європа чи Росія? НАТО чи проти НАТО? Ці люди розколоти, цей електорат розколотий на 60-40 приблизно. У Зеленського 60, можливо, там на користь про Захід. І це важливий момент розколу, тому що якщо стане ясно, що соціальні примхи не задовольняються, то залишиться тільки цей серйозний розкол.
це нагадує трошечки Британію Брекзиту, коли оцей безвихідь, коли розколоті і головні партії, і суспільство за оцією вододілом ставлення до Європи, вихід чи ні. Але знаєте, чим відрізняється ця ситуація? Тому що в Британії є сильні інституції, яких у нас немає. В Британії є некорумпований відповідальний політичний клас, якого у нас немає, тому що у нас це клас олігархів, бізнесменів і тих, хто їх обслуговує. В Британії є незалежна журналістика, якої у нас немає, тому що наша більшість наших журналістських ресурсів, вони знаходяться в руках олігархів. І що найголовніше, британці точно знають, що вони британці. А українці, на вашу думку, що не знають? А багато хто з українців не впевнений в тому, що таке бути українцем. Ви знаєте, коли ми спілкувалися після виборів з людьми, які підтримували кандидатуру пана Зеленського на наступного президента України, то вони висловлювали таке обґрунтування того, чому вони за нього проголосували. Тому що він розумний хлопець, він не політик, але навчиться бути політиком, тому що головне у президента не так, що вміє і знає він, як його оточення. Яка ваша була би одна головна порада оточенню президента Зеленського і самому президенту Зеленському, щоб він ці 5 по-перше, років каденції... По-перше, я вам маю сказати, що політиці не можна навчитися. Політика – це як талант. Якщо або ти, знаєш, вмієш грати на сцені, або ти не вмієш. Цьому не можна навчити. Можна навчити талановиту людину добре грати. Але пораду можна дати? Журналістика теж. Я, якщо б мене запитував Володимир Зеленський поради перед своїм балотуванням, я б радив йому не балотуватися на посаду президента України. Тепер вже всі поради закінчилися. Президент ухвалює рішення, а не його оточення. В будь-якому разі від президента залежить рішення. І від президента, якщо він професійний політик, залежить від того, як він підбирає оточення і яким є, якщо хочете, якість. Тих, кого він підбирає, що він розумів критерії якості. Якщо людина ніколи не займалася, не цікавилася політикою, критерії якості в неї можуть бути відсутні. Вчитися можна на кроликах. Якщо кролики – це український народ, то так, на них можна вчитися і десь за 3-4, за 5 років навчитися принаймні самому механізму ухвалення рішень. Я вважаю, що будь-який політик-популіст у Східній Європі може тільки потонути в багнюці народного розчарування, неіснування інституцій, корупції, медіа, атаки, таке інше. Інша ситуація з популістами на Заході. Ви розумієте, на Заході популісти так чи інакше, коли приходять до влади, вони спираються на чинні інституції. Так, італійський уряд так чи інакше співпрацює з Європейським Союзом, в нього є парламент, президентура, все це працює. Грецькі популісти на чолі з паном Ципрасом абсолютно спокійно обманули свій електорат і провели, якщо ви пам'ятаєте, всю спецоперацію по оздоровленню грецької економіки з поверненням боргів Заходу, хоча грецький народ виступав проти. Але це тому, що в Греції, незважаючи ні на що, є сильні державні інституції. І це важливий момент. А у нас інституції немає. Це величезна проблема. Я би порадив пану Зеленському займатися створенням інституцій. Але коли ви розмовляєте з цими людьми, які вам це кажуть. Я думаю, що президент може навчитися. Проблема цих людей, що вони самі є здебільшого не професіонали. Розумієте, за всі роки, 90-ті і 2000-ті, відбулася кричуща депрофесіоналізація українського суспільства. От люди отримують одну освіту. Я просто чекаю, що ви як Касандра змальовуєте дуже негативні сценарії. Чому ви називаєте мене Касандрою? Я за всіх своїх прогнозах за останні 30 навіть років. Ну я жодного разу не помилився. Касандра теж не помилялася. Неправильно, але я живий. Але на відміну вас, ви можете переконатися. Касандру не слухали. Я сподіваюся, що вас послухають. Ні, мене не послухають в цьому плані, як я Касандра. Це правда. Мене не слухається, а потім переконується. Я хотіла почути від вас бодай щось позитивного. Тобто від перші кроки Зеленського, те, що він намагається простягнути руку і до державників, умовно кажучи, в Україні, і до тих, хто голосує животом за обіцянки кращого життя. Він намагається поєднати і тих, хто розмовляє українською, з тими, хто обстоює право розмовляти російською, тому або чи суржиком. Тобто він намагається бути обережним у своїх перших кроках, звичайно, ще навіть немає інавгурації. Правильно, але це ж слова, а не дії. Але ви подумайте самі. Коли Зеленський, скажімо, зустрічається одночасно з ветераном Великої Вітчизняної війни, який втратив свого онука в АТО, і з зв'язківцею, зв'язкінею УПА, він розчаровує свій східний електорат.
Це треба чітко розуміти, що люди, які голосували за нього на сході, чекали від нього всього, що заходить, тільки що він не буде розмовляти з Бандерівкою 8 травня. Коли він в команді говорить, що будуть аналізувати закон про мову, він таким чином розчаровує свій електорат в центрі і на заході. Будь-який його крок не об'єднує, а розчаровує. Тому що якусь частину електорату потрібно вибрати. Неможливо утримати весь цей електорат, якщо ти йому не можеш нічого відразу дати. Цей електорат чекає від Володимира Зеленського простих речей. Покращення життя вже сьогодні. Це є дивом. Так, це... Чому? Ну, тому що... Що, це єдиний такий електорат? Що не за це голосували італійці, які голосували за... Це було би дивом, якби він покращив життя вже сьогодні. Ну, неможливо в українських умовах покращити життя вже сьогодні, тим більше на ситуацію, коли Україна має віддавати величезні борги раз. І в результаті, в ситуації, коли ми знаходимося перед можливою економічною кризою на Заході, ви розумієте, що ця криза вже на порозі. І це навряд чи покращить наші можливості. Для України навіть за часів Зеленського першочерговим значенням першочерговим буде підтримка Заходу в протистоянні з Росією. Що, на ваш погляд, має зробити Зеленський, аби ця підтримка не зникала? Тому що після анексії, після Донбасу міжнародна симпатія, підтримка була на боці Києва, і всі зацікавилися Україною, тому що український наратив. Я не вірю в жодні можливості Володимира Зеленського з цієї точки зору та його команди, але я вірю Володимира Путіна. Володимир Путін зробить все можливе, щоб підтримка України була б зростала. Можете розширити цю думку, тому що... Я думаю, що Володимиру Путіну у своїх доказах того, що Україна під владою Володимира Зеленського є неспроможною державою, державою, якщо не відбулася, може зайти занадто далеко у своїх агресивних діях проти нашої країни. І тоді Заходу доведеться, може без великого ентузіазму, але підтримувати Київ.